Мої вітання усім, хто продовжує стежити за парламентським ефіром. Це проект «Політика.UA» і ми продовжуємо підбивати підсумки 2019-го парламентського року. У наступні хвилини гість нашої студії – народний депутат від фракції «Слуга народу» Володимир Крейденко. Пане Володимире, радий вас вітати. Доброго дня. Отже, пане Володимире, для вас, як і для усіх колег по вашій фракції, в принципі, ця парламентська робота, цей досвід був першим у житті. Ви стали новим політиком. Власне, такими був запит українського суспільства. Скажіть, якими для вас були ці 4 місяці? Ну, вони були водночас і важкими, і були такими мотиваційними. Важкими, тому що треба було багато працювати, вичитувати, виписувати законодавство, працювати важко в комітетах, а з другого боку було розуміння, для чого ми це робимо. Робимо це для людей, для того, щоб змінити їх життя, для того, щоб всі гілки влади працювали в унісон і робили добре для країни і для наших виборців, і для наших людей. Чи так ви собі уявляли парламентську роботу? Нагадайте, яким ваш був досвід до набуття саме? До набуття я був помічником народного депутата. Тобто більш-менш розумів, працював до цього з законопроектами, працював в органах державної влади, розумів, як рухається держава, куди вона рухається і якими методами. Зрозуміло, коли був помічником, мені дуже не подобалося, коли депутати чи органи влади не вислуховували людей, якось їх там дистанціювали від себе, чи їх проблеми. Наразі я бачу, що нові чиновники, нові люди, які зайшли до Верховної Ради, у них змінилося сприйняття людей. По-перше, людина стоїть у нас, а потім її проблема, а потім вже решта проблем і решта якихось моментів. Дні, тижні роботи з виборцями встигаєте робити прийоми і вислуховувати? Сьогодні тільки приїхав з свого округу, це місто Мелітополь, це Запорізька область. З задоволенням провів там ці дні, зустрічався з людьми, вирішував питання, дуже багато питань в соціальній сфері, дуже багато в транспортній сфері, в якій по моєму напрямку, по моєму комітету. Зустрічалися з людьми, які працюють в сфері там громадської роботи, з молоддю, за патріотичне виховання. Намагалася їм допомагати, знаходити. Вони там питали, хто приміщення питав для того, щоб збирати діток і з ними працювати, виховувати патріотизм. Вдається вирішувати, принаймні, хоч частину тих проблем, з якими звертаються? Включаюсь наповну і робимо все, щоб це все найближчим часом вирішилося і люди не бідкались, бо вони звертаються до місцевої влади. Місцева влада, яка обиралася там 5 років тому, то вони вже не дуже дослухаються до людей, думають, що у нас вже лишилося 10 місяців до там переобрання чергових виборів, і їм вже менше цікаві люди. Нам люди цікаві, ми турбуємося за людей і хочемо допомагати. Тому я всіх і мелітопольців, і Мелітопольський район запрошую до співпраці. У мене з понеділка по п'ятницю працює приймальня, і туди можна приходити, звертатися тобто з проблемою. Роботи з виборцями ви окрім тижнів роботи з виборцями, це особистий мій прийом. А в решту днів в приймальні знаходяться також мої помічники, які і юридична допомога, і організаційна. Запрошую всіх. Пане Володимире, а стосовно законотворчого процесу, цей період політичні експерти і охрестили турборежимом. І, власне, у парламенті ми знаємо, що 80% – це нові люди, це набагато молодші люди. Чи стало все це перевагою? Я думаю, так, бо раніше були застарілі такі, знаєте, підходи до і законодавства. Ніхто не говорив про якусь там діджиталізацію, ніхто не говорив про нові підходи. Все було за течією. Зі зміною президента, з вибором нових депутатів Верховної Ради змінився і регламент, змінилися і правила відношення до депутата. Там за цей період, там за 4 місяці, ми зняли недоторканність і внесли зміни, навели дисципліну в роботі депутата. Зараз, якщо ти не ходиш на роботу, якщо ти не голосуєш, відповідно, ти не отримуєш коштів. Раніше у депутатів минулих скликань їм було не обов'язково, їм головне було взяти мандат і недоторканність, і все. Далі їх нічого не цікавило.
зараз змінилася ситуація, люди почали ходити на роботу, люди почали працювати і дійсно займатися законотворчою діяльністю, яка була їм делегована народом України. У Верховній Раді ви представляєте найбільшу фракцію, найбільшу взагалі в історії українського парламентаризму, так звану монобільшість. Як вам працюється в такій великій команді? І, власне, чи є це також перевагою для ухвалення будь-яких рішень? Безумовно, це є перевагою. Нам не треба домовлятися з іншими партіями чи іншими фракціями чи групами для того, щоб прийняти рішення. Зрозуміло, що ми завжди ведемо діалог, ми консультуємося із громадянами України і з іншими партіями, але немає ситуації, коли партії з іншою ідеологією чи з іншими підходами можуть нами маніпулювати чи вимагати щось. У нас це не проходить. Ми, відповідно, відпрацьовуємо законопроекти, відпрацьовуємо концепцію, відпрацьовуємо механізм роботи цього закону чи законопроекта всередині у фракції, і потім виносимо і в унісон голосуємо. Рекордні строки ухвалення бюджету можна назвати як приклад відсутністю необхідності домовлятися з ким? Я думаю, це одне із таких, шаблів того, як ми працюємо. І я думаю, що це було вперше для нашої країни, що завчасно прийняти. Але я думаю, це буде вже така тенденція, яка буде поширюватися на наступні роки. Ви особисто чуєте голос і поради опозиційних політиків? Чи вважаєте взагалі їх позицію конструктивною? В деяких питаннях вони виступають конструктивно. Ми нещодавно голосували закон про так званих варів закона. В законі вони називаються такі люди, які заполонили Україну, переїхали там з інших країн, із Росії в тому числі, для того, щоб вести свою кримінальну діяльність на території України, бо у нас цього законодавства не було, за те, що ти вор в законі, тобі нічого не було. Зараз ми голосували за те, що якщо ти визнаєш себе вором в законі, чи твої дії підпадають під те, що ти є вором в законі, то, відповідно, ти несеш додаткову відповідальність, яка відображається в кількості років, які тобі дають за той кримінал, який ти скоїв. Тобто тут це такий приклад конструктивної позиції, коли співпраця була спільною. Скажіть, а от на прикладі земельної реформи, де опозиція, ми бачимо, що деякі політичні сили кількістю поправок намагаються затягнути цей процес. Це конструктивна позиція? Це не конструктивна, як на мене, не конструктивна позиція, тому що зрозуміло, що Україна вимагає сталого, зрозумілого ринку, вимагає, щоб конституційні права людини і громадянина дотримувалися. Коли людина не може користуватися своєю власністю, коли їй щось забороняють, це ненормальна ситуація. Цим законопроектом, цим законом ми змінюємо ситуацію, даємо можливість людям самим розпоряджатися своїм майном, вирішувати продавати, здавати в оренду, лишати дітям і так далі, закладати в банк для того, щоб купити якусь техніку і так далі. Це можливість і це європейська практика. В принципі, у всіх цивілізованих країнах є відкритий ринок землі, там тільки відрізняється, чи купує іноземець, чи не купує, і може відрізнятися тільки кількістю землі в одних руках. У нас це дискусійне питання, але ми вже на фракції майже вирішили це остаточно, і я думаю, коли вийдемо в зал... Тобто рішення буде, так, в 2020 році? Так. Будемо чекати. Скажіть, пане Володимире, окрім згаданих вами законопроєктів, без сумніву важливих, тієї ж недоторканності, що для вас ще стало такими найважливішими рішеннями за ці 4 місяці? Для мене було бюджет, зрозуміло, який збільшив фінансування, в 10 разів збільшив фінансування на дороги, на ремонт доріг. Це для мене дуже, дуже було важливо. Для мене був важливий, і я працював над тим, і був таким, лобістом, так сказати, концесії, для того, щоб ми виходили, ми розуміємо всі, що в державі не вистачить коштів на все, щоб відремонтувати всі мости, всі дороги в одночасье, чи модернізувати якісь морські порти, залізницю і так далі. І ми потребуємо залучати приватний капітал. Так. І це дуже важливий закон, який був прийнятий, здається, 320 голосами в більшою конституційною більшістю Верховної Ради. І він зараз працює, і вже
має давати в 2020 році позитивні результати. До речі, у парламенті ви працюєте заступником голови комітету з питань транспорту та інфраструктури. Якими були ці 4 місяці саме для комітету? Які важливі рішення розглядалися? Ми розглядали закон про концесію, ми розглядаємо зараз закон про водний транспорт. Ми хочемо поновити перевезення грузів, товарів через річку, використовуючи, бо ці фури, які зараз йдуть, вони розбивають дороги, хоча дешевше і європейська практика перевезення цих товарів. Тобто частину перенести саме на суднами. Я би хотів більшу частину, для того, щоб вона, річка наша Дніпро і решта ожили, щоб у нас були перевезення не тільки грузів, а й пасажирів, щоб ми поновили ці перевезення там з одного міста до другого міста, ми могли рікою їхати, чи попливти, чи йти, а не використовувати машини, і щоб у нас менше газів, заторів і так далі. Скажіть, чи були рішення, яких ви очікували, але які так і не були ухвалені? Чи, можливо, згаяні якісь можливості? Згаяних не було. Зрозуміло, що дискусії там стосовно малої авіації, дискусії ще залишаються щодо законопроекту, який мною і організацією BRDO розробляється. Це закон про таксі, який дуже для мене важливий. Це і страхування пасажира, це і питання технічного стану, контролю за технічним станом автомобіля, який вам надає послугу цю, і кількість робочого часу, який водій, там ми ставили до 10 годин робочого часу, водій має працювати, потім відпочивати. Не може так, що він працює 24/7, і відповідно стається і аварії. Зробили цю діяльність більш цивілізованою. Так? А скажіть, на якій стадії наразі напрацювання цього закону? Зараз вони всі прийшли під комітет. Був зібраний такий маленький круглий стіл, можна сказати, або консультації з представниками ринку, з пасажирами, які давали свої правки. Вже після нового року, я думаю, що ми вже скомпонуємо остаточний варіант і запропонуємо на розгляд комітету. Вже не під комітету, а комітету. І комітет, якщо підтримає, то винесемо в зал і будемо голосувати. В цілому, яку б ви оцінку поставили парламентській роботі за ці 4 місяці? Чи усім задоволені? А дивлячись, по якій системі? Ну, а що для вас? Які маркери для вас принципові? Є 12-бальна система, є 5-бальна система. Ну, можливо, в 5-бальній буде простіше, але от головне, за що ви готові поставити? Я думаю, що оцінка 4, така тверда, знаєте, є до чого ще йти, можливо, ми могли зробити більше. Треба так більш критично, мені здається, ставитися і до своєї роботи, і до роботи комітету. Але, в принципі, в те, що намічали ми, як команда, як політична сила, те, що пропонував президент в парламент, в принципі, 95% виконано і зроблено і на комітеті, і підтримано у Верховній Раді. Скажіть, ви особисто на практиці відчуваєте вплив оцих законодавчих рішень, управлінських рішень на зміни в країні? Як змінилася країна за ці півроку? Ну, хотілося б, щоб вона змінилася за 4-3 місяці дуже швидко, і всі почали жити як в Швейцарії, і мали дороги там, як в Німеччині. Але, ну, на жаль, не так це працює, чи залишалося. Ми тільки зараз приймаємо закони, які тільки входять і починають працювати. І також з людьми призначаємо там керівників автодорів, Кабмін і так далі, які тільки напрацьовують такий базис для того, щоб розвивати країну. Я думаю, що основний такий скачок росту і економіки, і інфраструктури ми побачимо в 2020 році, і тоді ми зможемо вже повноцінно дати оцінку роботи і уряду, і Верховній Раді, і іншим гілкам влади, дати оцінку в кінці року і підсумувати, чи все нам вдалося. Пересічні громадяни, які приходять, зокрема, до вас на прийоми, вони розуміють, що ці зміни, вони відбуваються в країні? 80% розуміє, вони розуміють, що змінилася політична ситуація, змінився курс, змінилися правила роботи органів влади, але, ну, всі чекають
такого інтенсиву, чекають, що ми не зупинимося, будемо змінювати країну, і ну, на це є шалений попит у людей. Верховна Рада України 9-го скликання зробила багато кроків для самодисципліни. Ви згадували і недоторканність, і посилення відповідальності за невідвідування пленарних засідань і комітетських засідань. Окрім цього, наприкінці вже своєї роботи Верховна Рада й ухвалила новий виборчий кодекс, який передбачає кардинальну зміну, зокрема, і виборчої системи. Ви як депутат-мажоритарник, що можете сказати про це? Голосували, підтримували? А я не мажоритарник. Я пройшов по спискам, але я взяв додаткове собі навантаження, додаткове, взявши собі округ Мелітополь-Мелітопольський район. Проте нове законодавство ще нове і для мене, тому що воно більш складне, ніж у нас було до того. Але воно теж ставить якісь додаткові такі фільтри, бар'єри, да, для того, щоб не проходили олігархи, для того, щоб не проходили там якісь люди, які йдуть за мандатом, а не для того, щоб займатися законодавчою діяльністю. Тому довивчаємо цей, як на практиці має працювати цей закон, і ну, зрозуміло, що ми його підтримуємо і будемо реалізовувати вже в країні на наступних виборах. Які ваші очікування від 20-го парламентського року? Я хочу, щоб ми прийняли всі законопроекти, які плануємо прийняти. Я хочу, щоб ці законопроекти змінили, дійсно змінили життя українців якомога швидше, щоб люди відчули, що вони зробили правильний вибір і підтримавши «Слугу народу», підтримавши нас, підтримавши президента. Ваші головні пріоритети, окрім законопроекту, про який ви згадували, який ви напрацьовували? Дуже хочеться розвити малу авіацію. Дуже хочеться водний транспорт поновити в країні, дуже хочеться модернізувати залізницю, і в цих напрямах і безпека руху не має бути поза увагою, бо дійсно в країні ну, найвища кількість людей, які розбиваються, травмуються, і безпека руху є одним із моїх пріоритетів роботи, і я би хотів навіть створити таку, знаєте, експертну групу по напрацюванню, комплексному напрацюванню законопроєктів, направлених на безпеку руху. Мені дуже подобається ініціативи щодо камер на дорогах. Вони нас убезпечать від порушення швидкісного режиму, вони будуть додатковою можливістю залишатися в безпеці людини, бо ці злочинці, вони не хочуть, щоб їх знімали, і ті люди, які планують якийсь злочин, то зазвичай вони вивчають, чи немає десь камер, які б могли їх зізняти. Ну, це дійсно, це європейська практика, це практика розвинених країн, і без сумніву це стосується кожного. Дозвольте побажати вам успіху у цій роботі, ну і якщо можна, я би да, можливістю привітати вас зі святами. І я хотів би наших телеглядачів привітати всіх громадян України з Новим роком, з Різдвом Христом, який був і який буде, побажати миру, добробуту, щоб наша країна процвітала, здоров'я, сім'ям і всього найкращого. Це був Володимир Крейденко, народний депутат України, представник депутатської фракції «Слуга народу», заступник голови Комітету з питань транспорту та інфраструктури. Дякую за те, що були з нами. До наступної зустрічі.